На раз, два, три, Грізлі! Молодці! Так, тепер всі стоїмо на місцях. Офіційно я должен зачитати спонсорів. Мало того, я ж, мені ще й дуже приємно їх зачитувати. Постійно нас, нам допомагають картинг і пейнтбол, який на Юго-Западі. Постійно, да. Значить, весь спорт нас постійно спонсирує. І десь... А де Сергій Володимирович? Сергій Володимирович, підійдіть, бо я вам теж спасибо хочу сказати. Нам теж допомагає і на ці змагання теж допоміг, медальні грамоти нам допоміг. Спасибо. Так, зараз система следуюча. Дітки, які от боролись, вам спасибо, батькам спасибо, не мішайте, уходьте. Всі інші продовжуємо змагання через 5 хвилин.